Шеф-кухар Аліна Корченко розповідає учасникам єднання поколінь, як готувати комплексну страву БОУ та про здорове харчування. Багато хто зараз цікавиться корисним харчуванням, і тому було придумано такий набір корисних інгредієнтів для нашого організму, який потрібен нам для того, щоб їсти завжди щось натуральне, отримувати від цього енергію. Вага однієї порції комплексної страви БОУЛ – 400 грамів. У закладах харчування вона вартує 90 гривень, якщо її готувати вдома, вона коштуватиме 40-50 гривень. Приготування страви займає до години часу. Які інгредієнти входять у БОУЛ, розповіла шеф-кухар Аліна Кученко. Це йде комплексна страва, в якій поєднуються всі необхідні для нашого організму речовини – це білки, жири, вуглеводи, корисні жири. І вони збагачують наш організм якоюсь силою та енергією. В дану страву в нашому варіанті входило листя салату рукола, потім помідор чері, оброблений сувідований буряк, грильована курка, грильовані гриби та крупа кускус і грецькі горіхи. 67-річна Христина Касіян відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 3 роки. Жінка раніше займалась підприємницькою діяльністю. Зараз її пенсія – 1618 гривень. Каже, відвідує заклади харчування рідко. Отого я і прийшла, щоб поцікавитися, що чим це можна зробити різноманітну їжу, що можна було зробити з такі копійки, як то кажуть наші, тому що зараз дуже важко тим пенсіонерам от нам виживати. Христина Касіян запропонувала їй свою страву. Курочку беру, мариную з і обжарюю на муку і потім на вогоні так курочку готую з картоплею в духовці. Так і коштує десь до 100 гривень, тому що курка теж тепер дорога. Тернополянці Лідії Закамарок, 69 років, прийшла дізнатися, як готувати із користю для здоров'я. Було дуже все смачно. Особливо вітаю те, що багато овочів присутні, салат, рукола, бурячок, то все дуже корисне для організму. Вдома трошки лінуєшся, часом не дбаєш за те. Якось переважно більше кашами, супами, борщами харчуємося. Та тепер навіть один борщ буде коштувати 80 гривень. Учасників заходу пригостили безкоштовним сніданком. Спочатку уроку у нас учасники соціальної ініціативи прослухали серію семінарів, лекцій по здоровому харчуванню, по екологічних напрямках, по продуктах, як перевірити, як готувати, скажімо. А тут вони вже можуть свої знання закріпити практично. Зустріч тривала 2 години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.